Чорнобайовський синдром, до вашої уваги. Пам'ятаєте, три дні тому доповідав, що дроном Камікадзе був знищений на териконі е, відеотепловізійний комплекс Муром П. Ось він. Той, що робаки використовують для спостереження і фіксації на відстань 10 км. Зараз повторюю, як вони тоді прилетіло. Баф! Так виглядав тоді прильот того бац, що викликало у мережах купу дискусій. А чи влупили того мурома, не влупили того мурога? Попали, не попали. Доповідаю. До розвідка наступного дня чітко виявилося, що від мурома лишилася тільки нога. Вона така велика, стаціонарна, там глибокий глибокий. Не а бліндаж. Ті, хто знають, що таке 1 кг вибухівки, паузу поставлю, ті розуміють, що в діаметрі добрих 2-3 метри, неброньованим засобом залишитися цілими неможливо. Розвідка, Аеророзвідка протягом двох наступних діб. Оказалось, що тут навіть хробаки не сиділи, бо у них не було засобу. Знаєте що? Два дні був певний спокій. А сьогодні зранку ми побачили таке. Вам, мабуть, в тій якості з екрана нічого не видно, але от дивіться, бачите? От тут знову з'явилася піздюлька, що стирчить з землі. І ми її бачимо дуже-дуже чітко. Ось. Хоча хробаки не висовуються. І слово взагалі. А от, уважно. От-от. Дрібничка, але око пілота намолене, нічого не залишиться непоміченим. Ось що встановлено фотофіксацією станом на ранок сьогоднішній. Муром П. Новий. Встановлений. На тому самому місці. Добре. Все, зображення ви вже в курсі, так? Да? Все вірно. Негайно вилітає пілот команди FPV-дронів. Дронів Камікадзе від Тахіл Мадяра. З цукерочкою для... Другого екземпляру Мурома, що встановлений прямо в неділю ранку Ну, скоріш за все, вночі з суботу на неділі. Та й Летимо Це оригінально те, що бачить пілот у камеру FPV дрона. Ви бачите те ж саме. Зараз будемо розбирати. Поки до цілі. Бабах! Дивимося у повільно. Навіть таклійонка зелена залишилася, що було 3 дні тому. От такий. Зараз паузну. Оп! Знайомтеся. Муром П дроп 2. Чорнобаївський ефект одного з донецьких териконів. Був. Ну, Ота й, в принципі, все. Залишилося лише маленькі деталі. Оп. Отут уважно. Селфі дрона камікадзе в об'єктиві мурома P Дубль 2. Тепер уже був що. Бачите? Ось сюди, дивіться. Ай, перекрутив. О! О, от тепер тут видно. <сум> Акумулятор дрона. Венти. Чекаємо наступного мурома. Дорозі тка після відпрацювання. Капець мурому. А вон ще й хробак ображений побіг. А тут все чистого. Хоча щось мені підказує, що то далеко не остання приблуда на цьому місці. Та й таке? Срачисько, як завжди, де хробаки, там срачисько. Тихо та й спокійно.